28 квітня 2020 року, середа. Не так, як було минулого разу, 5 березня, всього 3 дні тому. Їдемо зі сторони Розкішни в центр Ставища. Знов подивитися, як там карантин. Дуже сьогодні теплий день видався. Зараз під'їжджаємо до площі Максима Славінського. Як Ставищенська селищна рада рішенням своїм назвала на честь Максима Антоновича Славінського, який народився в Ставищі. Ось потихеньку розвернемося. Огляд. Оглядова екскурсія. Тут ремонтують ЗАГС. 1 мільйон 400 тисяч гривень вартість ремонту, який замовила Київська облдержадміністрація. Ось банер Максиму Славінському. І поїхали далі. Ставищі, як звичайний будній день. Машини є, люди ходять в масках. Нічого не змінилось, тільки люди в масках. Завтра буде сесія Ставищенської районної ради, на якій депутати будуть писати звернення, затверджувати звернення до президента Верховної Ради, Кабінету міністрів. Звернення щодо фінансування Ставищенської центральної районної лікарні. На жаль, проекту звернення немає на сайті. Принаймні, я не знайшов. Але писати збираються. Зараз їду 40 кілометрів на годину. Можна сказати по правду. А мене обігнали жду пристойно 40 кілометрів на годину, а мене обігнали як стоячого. Стадіон перекритий ленточками смугастими, червоно-білими. Набираємо швидкість, тому що тут вже утворилася затягнучка заді мене. Не можна людині потихеньку приїхати. Так, ну, самі бачите, сонячна погода, купа машин, ставищани ходять. Наче звичайний день. О-о, а що це тут за ТУ? Доведеться розвертатися. Там поліція, швидка, щось трапилося. Поїдемо іншим шляхом. Спекотна спека у Ставищі 8 квітня, нагадаю. Фури всі об'їжджають. Фури об'їжджають ділянку, де зараз швидка і поліція. Ми з'їхали з вулиці Цимбала Сергія на вулицю генерала Кравченка, щоб об'їхати, спробувати об'їхати.
перекритий транспорт, перекриту ділянку дороги. Зараз на вулиці Кравченка лежить новий тротуар, новесенький, пристойний тротуар, вартість якого, здається, 800 тисяч гривень. Але тротуар закінчується. Тротуар закінчується на перехресті. Зараз швидкість 30 км на годину. Це починається новий асфальт на вулиці генерала Кравченка. Але ми з'їжджаємо на старенький, щоб відчути всю глибину ремонту, який на вулиці Баланського робили вже двічі. Поточний ремонт вулиці Баланського на суму не більше 200 тисяч гривень двічі, нагадаю, за останні два роки. Або три. Так, тут щось. Тут гасять газель. На видихи. Яка газель? Загорілася газель. Такі кадемці, як під час дощу. Від спеки згоріла, схоже, газель. Виїжджаємо на вулицю генерала Кравченка, яка відремонтована за 14 знаків, головна дорога та тут якась вже переробляли. Головна дорога та другорядна та дати дорогу ще один, ще одна латка на новому асфальту. Ще одна латка. Згадав, вартість капітального ремонту цієї ділянки приблизно довжиною 800 метрів склала 3 мільйони 400 тисяч гривень. Скажем так, 3,5, грубо заокруживши. Ось тут ділянка скоро закінчується, ось починаються реалії. Тут голуби збирають зерно. Тут капітального ремонту немає, тут постійний поточний ремонт, який вбивають вантажівки, що везуть комбікорм. Приблизно о півдні вантажівки їдуть через Розкішанський міст з інтервалом 5-10 хвилин одна за одною. Не знаю, як вони в інші години їздять, але у півдні, в обідню пору це постійний трафік. Так, з'їжджаю з цієї
Кільцевої на вулицю Незалежності. Що? А, ні, це не вулиця Незалежності, це якась... Трохи рано звернув. Це вулиця Піонерська. Як вона нині називається, я не пам'ятаю. Сумська чи що? Зараз ми під'їжджаємо до колишньої друкарні, а нині там розміщена. Розміщена Православна Церква України. Ось тепер виїжджаємо на вулицю Незалежності, колишня Леніна. Так от, Православна Церква України міститься в тимчасовому приміщенні. Там правляться служби. Отець Андрій Мисько. При отцю Андрію Миську розпочати будівництво церкви біля першої школи. Будівництво розпочати в 2016 році. Вертаємось на площу Максима Славінського. Тут нас чекають Фора, Єва, брусилівські колбаси, РАЦ під ремонтом, готель Ставищенський, а також якась там. Спускаємося з гори, яка веде на розкішну. Це до Розкішанської школи, про яку я давно збираюся змонтувати історичне відео.